Кожен, хто працює в Празі, в Чехії офіційно, отримує таку пластикову картку, страховочну пластикову картку. І кожного року вона оновлюється, тому що вона дійсно рівно рік, і кожного року приходить на фірму ось такий лист з моїм прізвищем і ім'ям, і всередині знаходиться пластикова карточка поштовний ВЗП. Виглядає вона ось таким чином. Ось така карточка. Зелена. От. І дійсно вона до 29.02.2020. Давай зробимо угоду. Ти підписуєшся на канал, а я бриюся на лисо. Згода? Якщо ви дивилися наші випуски з Балі і пам'ятаєте, як ми куштували ось таку штучку, мій віно місцево, так це ось така сама. Можете в Теско купити і спробувати. Знайшли в Пуленбілі ось такі футболочки і кофточки. Хто не дивився цей серіал, раджу. Ну що, підписався? Я свою частину угоди виконав. Тепер твоя черга. Купили квитки на Капітан Марвела. Сходимо, подивимося. Як і будь-яка буржуйська компанія, тут теж є квитки, які продаються за додаткову плату в центрі ряду. Тому Планета Кіно, якщо ви дивитесь це відео, то знайте, що ви найкращі в світі. Тобі я можу плати. А ми будемо зараз їсти домашню хачапурі по-аджарськи. Власноруч зроблену. Саша сьогодні кулінар. Лисий кулінар. Як вам, до речі? Пишіть в коментарях. Нова дочка. Ось такі два корабля будемо зараз їсти ми. Щось, мабуть, пішло не так. І наші дітки виросли. Прийшли покататися на безкоштовних катерках по Вултаві у зв'язку з Днем Вултави, річки в Празі, яка розділяє Прагу на дві частинки. Ось така величенька тут черга, будемо зараз стояти. О, божечки, яка вона велика. А катер, мабуть, тільки один? Ні, тут декілька, це наступні штуки. Ага. Ну, трошки постоїмо. Кожного року можна потрапити на таку акцію. Там є причали 16, і там далі 17-18, де можна безкоштовно покататися на екскурсійних катерках. Всередині, але нічого не продають, але мають зелене пиво наливати. Де моє зелене пиво? Це ось таку здорову чергу ми вистояли, тепер на кораблику. За більше ніж року проживання в Празі перший раз катаємось на кораблику. Найсмачніше морозиво в Празі. Подивіться, яка черга. No, Filippo. Filippo, devi cicciare la mammella. No, cicciare. Ось так чехи відзначають холостецьку вечірку, чи холостецький день, якщо правильніше сказати. Вони наряжають того вибраного хлопця, який буде одружуватися, в якийсь наряд. Це може бути наряд, який вони там виберуть, групка чехів. І потім знущаються над ним цілий день. Тому я навіть не знаю, що вони ввечері роблять з ним, але в день вони ось так знущаються, і кожна групка по-своєму
Ну, насправді це прикольно. А що ви думаєте? А минулого року бачили, як хлопці наряжали нареченого в юбку, і він тут бігав по всіх мостах, всі з ним фоткались. Ну, а цього року побачили коровку, що буде далі, побачимо. Ось така вона Прага. Да, да, да.